Вітання, дорогі друзі, матч між Сокером і Дизайн-Фасадом. І насправді одна з заключних гра Прем'єр-ліги і одна із найбільш інтригуючих. Тому що тут вирішується дуже багато чого. Сокер і Градус мають по 22 пункти, ну а у Дизайн-Фасаду 21 бал. І в цій зустрічі однозначно вирішиться доля другої сходинки. Дизайн-Фасад зберігає шанси зачепитись за срібло, ну і навіть, можливо, зачепитись за призові місця, принаймні чисто теоретично. Хоча, насправді, різниця забутих і пропущених найліпша у Градуса. 52. А Артур відмітив вже, що Градус сьогодні зіграв вже свою гру і виграв її? Я бачу, що ні. От, ну, тоді тим більше, 25 пунктів у Градуса. І теоретично один фасад може за бронзу поборотись. Ну, а для Сокера, звісно, це теж важливий матч. І їм треба тут перемагати. Да, все верно. Ну, не обновились еще просто у нас статистика на нашем сайте Эластико, но Градус сегодня выиграл свой матч. Поэтому сейчас все зависит от дизайна фасада. Если дизайн фасад дает победу в этом матче себе, то Градус остается на втором месте, а Дизайн-Фасад выходит на третье. Сокер тогда остается не у дел. Но я думаю, Сокер сегодня не оступится. Ну, посмотрим, как оно все будет. Ну, так сталося історично, що часто грали Сокер і Дизайн-Фасад. І лишень в одному матчі Дизайн-Фасад змогли здобути перемогу. І це, власне, відбулося в цьому сезоні. І Олександр Поліщук казав, що для них ця перемога пам'ятна. От ми бачимо перший гол Фасаду. Власне, якраз Поліщук і забиває. Після передачі попсує, якщо я не помиляюсь. Буквально перша хвилина і вже є перший м'яч. Да, кстати, ну давайте тогда, друзья, к составам команд я их представлю. За Сокер сегодня сыграют Антон Лапушанский в воротах. Защищать его будут Валерий Павлюк, Александр Зарицкий, Владимир Кульматицкий, Эдвард Иванян, Максим Балым и Роман Масиен. За дизайн фасад. Ух ты, хороший такой прострел от Зарицкого. Ну, он очередь на месте. Да, за дизайн фасад сегодня сыграют Александр Очеретян и воротах. Защищать его будут Виталий Тофт, Алексей Матвеев, Евгений Драговоз, Никита Шисюк, Александр Попсуй, Александр Полищук, автор уже забитого мяча, Бойко Андрей, Андрей Драговоз и Кирилл Митяев. Я думаю, як би цей матч не закінчився, дизайн фасад точно буде згадувати одну гру в цьому сезоні. Їхній нещодавній матч. Матч другого кола проти Контрол-Пей. Якби там вони виграли зовсім, зараз все було б по-іншому у турнірній таблиці. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. І зараз справді дизайн-фасад може залишитися взагалі без призового місця. Звісно, для цього Сокеру треба їх перегравати сьогодні, але поки що, як ми бачимо, команда в білих футболках веде у рахунку. Подалі вперед, Драговоз, є удар, але це, знову ж таки, кутовий. Удар. Цой. Питався там. Ну от в попередньому турі просто феноменальну гру, як на мене, видав. Цой. І вирішальні голи саме всі забив, хоча зустріч знову ж таки була дуже важлива для дизайн-фасаду. Сієнко одразу ж перепрошує. У Тофта. Попсуй. Драговоз Євгеній. Євгеній, ну пытався. Поліщука. У
Удар от Зарицкого. Черетяный. Рядышком попсует. Александр. Хоп. Драговоз Женя. Попсуя. А здесь Кульматицкий. Значит, он забирает. Не зовсім Іванян якось грабно тут обробляв цей м'яч, ну але контроль залишається за сокером. Зарицький, ну вот так вот на Кульматицького Владимира как-то сбрасывал, не совсем у него это получилось точно. Ну Вова даже на эту передачу не пошел. Вот, у мене таке враження, що якось зовсім не клеїться гра, принаймні поки що у сокер. Зараз от, чудово видно по картинці. Придивись, Жені, цілих 5 гравців на заміні у дизайн фасада. П'ятеро проти двох у сокер. Це суттєва кількісна перевага насправді. Ну, сокер сьогодні, якщо наступиться, то може потеряти все. Ну, так само, як і дизайн фасад у сокер. Вкусне попередження для Товта від арбітра. Через це він, власне, навіть і зупиняє гру. Ну, пытался там Васієнко быстро разыграть. Зарицкий удар блокируется. Матицкий. Попсуй. Драговоз. Драговоз. Євген протягнув. Є скидка. Треба забивати. І ось ще один м'яч від дизайн-фасада. Просто чудовий розіграш, як на мене. Щесюк відзначається після передачі Товта. Ну, а справжнім плеймейкером, так би мовити, тут став Євген Драговоз. Шоста хвилина. І отак холодний душ по-справжньому. Для Соккера 2-0. Це вже серйозно. Ну, тут питання в тому, чи зможуть вони зібратися силами і знайти свої шанси. Чи якщо так далі триватиме, то дизайн фасад от буде використовувати ці свої контратаки. І рано чи пізно може забити ще кілька м'ячів. Черетяни на місці. Чисюк. Матицький удар. Сієнка Романом і блокирується там. Зарицький. Матицький. Сієнка. Матицький. Сієнко. Посував назад, але на Кульматицького. Володимир знайшов передачу, ну, але знову ж таки, не зовсім грабно, там Балин обробляє цей м'яч. Кульматицький, вдається зачепитися, хороший постріл. Розчарований Володимир, бачив він вже, мабуть. По лицю, прямо відсюда було. Так. Бачив він, мабуть, цій ситуації гол. Ну, м'яч-то хороший летів. Сразу на Щасюка, далеко вперед, но здесь Лопушанский первый на мяче. Васиенко. Перевод налево. Зарицкий. Находит Владимира Кульматицкого. А здесь Попсуй перехватывает эту передачу. Попсуй. Арбитр говорит, это порушение однозначно. Ну и сам же Саша Попсуй планирует пробивать. Это штрафной. Ну, Пушанський не дає себе переграти, хороший. Грамотні дії. А тут уже Сокер заледве не привіз собі проблем.
максимально сьогодні заряджений дизайн-фасад, як бачимо. Ну, тут підходить фраза для цього матчу. Все або нічого для одних і для вторих. Що все, самому можна пройти, значить, ходить передачу, але Матвіїв не влучає поворота. Хороша нагода, насправді, зробити рахунок 3-0. Матицький майже зачепився, але майже не рахується, треба вже повертатись назад. Попсуй. На короткій дистанції розіграли, Кульматицький пробував качнути опонентів, знайшов пас, і ми бачимо перший гол. Валерій Павлюк забиває. Дуже важливий м'яч насправді. От інколи, от, чув я від одного із гравців футбольорів, що казав він, що, ну, мовляв, Сокер дуже класна команда, але, мабуть, такого нічого особливого не може продемонструвати там от саме Валерій. Хоча, на що я відповів, що Валерій зате з хорошим досвідом, величезним, який допомагає Сокеру дуже часто. От як, власне, і в цьому моменті. Прочувствував, де потрібно оказатися, в якому місці. Павлюк знову виход один на один. Павлюк! Но на этот раз Чемпіонова переграти не удалось. Матвеев, попсуй. Есть Тофт, получает передачу. Убрался с Попсуем. А здесь Масиенко. Удар от Павленко еще. Павлюка. Ну так потихеньку, потихеньку, але все-таки Сокер змогли дещо змінити ситуацію. Дроговоз протримує Євген. Чертяник каже, що він візьме. Ну і що, може второе бути небезпечно. Да. Вільний удар, дуже близько до воріт. З хорошим ударом Зарицький, з хорошим ударом Кульматицький. Посмотрим, що зараз вони придумають на двоїх. Іванян! Дарма, мені здається, Едвард тут витрачав час на прийом. Ну, але, звісно, мені легко про це роздумувати. Спробую вийти на поле і максимально ефективно зіграти. Зарицький. Ладно, останнього грає Зарицький. Пасха Кульматицького. Вова обходить Матвієва. Владимир! Ну і тут Черетяни насправді виручає. От кілька таких ударів потужних, сильних він вже відбив. І от хто справжнім героєм стати може цього матчу? Так це якраз кіпер Фасад. Побачимо, як буде далі. Порушує правила Іванян. Ти так сократив, Іванян? Хочу сказати Едвард, але я ж нещодавно казав Едвард. І за законом малозвичності це не дуже вдалий вибір. Матвєєв притримує. Знаєш, продовження, але Кульматицький легко перехоплює. Володимир розганяє так своєї команди. Хороша діагональ на Павлюка, Валерій. Є таке враження, що трохи сам заплутався. Хаос якийсь справжній від Сокера, але зрештою контроль залишається за собою. Кульматицький. Ну, це не дуже той зграбно, і м'яч зрештою вийшов за межі поля. Матвіїв. Завантаж подалі вперед. Знову Матвєєв з м'ячем. Небезпечно насправді може бути, але Олексій впорався, продовжує далі. І... Ні. Не вдається тут.
А от Кульматицький розганяється. Удар! Ух, який класний міг бути гол зараз. Неправильно Мінчаєву правильно розвернутися, там і приїхати от правильно м'яч Кульматицький. Ну, пройшов Товта, но слишком сильно для себе этот мяч прокинув. Владимир Кульматицкий, есть Иванян, получает передачу Эдвард. Иванян, куда это был удар? Зараз може і жовту картку отримати Іванян. Так і є. За нецензурну лексику. Іванян отримує гірчичник. Ой. Хлопці так зарядився, що і зняв кофту. Термокофту. Можливо, і справді жаркувати. Разворачивается. А, нет. За риском так просто не пройдешь. Почти близько з мужським містом, він щось відбиває. Ну, але менше з тим порався. Нас остання чверть тайму, і насправді, я би назвав те, що ми бачимо на полі, якоюсь такою хиткою, рівновагою. Все-таки виникають моменти у обох команд. Як на мене, Сокер змогли по ходу гри розкачатися і трошечки причавити навіть дизайн-фасад. Ну, але гравці в білих футболках, вони час від часу все-таки огризаються, є якісь такі гострі контратаки. Все ж треба зважити на те, що рівень у всіх різний. Є, так би мовити, джокери в колоді дизайн-фасаду, якщо так можна висловитися. І їм теж треба відпочивати. От, але з іншого боку так само, як і гравцям Сокера. От який провал в обороні, все-таки Кульматицький дограв до кінця. Зараз ще й Лопушанський, схоже, отримує гірчичник за свою полеміку з арбітром. Ну, немало у нас уже жовтих на цю мить, і в мене таке враження, що буде ще більше. Адже матч напрочуд неймовірно принциповий і важливий для обох команд. Вже двоє ігроків Сокера з гірчичниками, чотири фола. У этой команды, а еще 3 минуты играть. Дженя, можливо, ти додаси щось до мого аналізу, то, що відбувалося в першому таймі? Чи ти такого особливого нічого не підмітив, принаймні поки що? Абсолютно. Абсолютно нет. Ну, хорошо збалансировано играют обе команды. Ну, засовки где-то больше техники показывает, конечно, Кульматицкий, а вот дизайн-фасад для меня лично феноменально сегодня показывает свою игру. Каждый игрок задействован, четко все структурировано, и сегодня они мне нравятся. Ну, хороший задум, але ніхто не пішов в ту зону, зрештою Черетяни забирає на Пацуя. Олександр зміщується, продовжує далі, Дроговоз, відпосував назад. Абсолютно. Хороша спроба, насправді. Ну і хороший сейв до Пушанського. Абсолютно. Падіння вже.
начинает так своей команды. Сюда. Васиенко. Ай-яй-яй. Ну і п'ята команда зауважена для Соккера. Півтори хвилини ще залишається, тому невисока ймовірність, що ми все ж побачимо. Десятиметровий. Ось хороший розіграш. Зарицький на Масієнка. Удар, добивання вище воріт. Просто неймовірний момент. І емоційно реагують всі. Матицький каже, та забій. Інколи це не так вже і просто. Бали, заплутався трошки Максим, але, мабуть, чогось такого варто було очікувати. Зрештою, м'яч опиняється знову дизайн фасада. Боксуй, рвався, друговоз, удар. Ну, так, щоб звернути увагу, то максимум часу дають індивідуально найсильнішим гравцям сьогодні. А дехто навіть ще й не виходив на поле. Здається, якраз Андрій Дроговоз ще не зіграв. Мітяєв зіграв мінімум часу. Чисюк теж небагато. Бойко. Поліщук небагато. Бойко, в принципі, зараз тільки но вийшов. Так що є якийсь такий чіткий розрахунок з боку дизайн-фасаду, мабуть. Цуй. Ну і м'яч іде завершити. 2 секунди залишається до кінця. Ні, навіть уже арбітр дає свисток. Команди йдуть на перепочинок разом з ними. Трошки відпочинемо.
готові ми продовжувати гру. Сокер розігрує активно, вони так, я навіть сказав, експресивно обговорювали. Одразу вже помилка з боку Павлюка. Я б навіть сказав, експресивно обговорювали між собою те, що відбувалося на полі в першому таймі. Хотіли зробити якісь правки по грі. Ну, побачимо, наскільки спрацює їхній план. Ну, а дизайн-фасад тихіше, спокійніше, але це не значить, що менш емоційно залучено обговорювали ситуацію. 2-1. Дуже хитка перевага на їхньому боці. Кульматинський. І от, власне, чому будь-який момент може стати вирішальним. І Сокер зрівняє рахунок. Накульгує Володимир. Таке враження, що неправильно, мені кажется, став навіть. Там Зарійський обігрював зараз. Матвієва, но... Що, м'яч залишається для команди Сокер. Сієнка. Мудрос вже розігрує. На короткій дистанції Зарийський. Олександр, ну, начебто, знайшов якийсь задум. Матвієв підчищає. Свої ворота. Націлений на ворота, можна так пожартувати про цю ситуацію. Зарійський. Через назад. Масієнка. Багато боротьби. Бойко. Не зовсім зграбно. Тут в захисті відіграли гравці в білому. А ось хороший шанс. Не тільки Бойко якось так невпевнено, як на мене, відіграв в цьому епізоді. Володимир Кульматинський притримує. Ну от явно активніше Сокер почали другий тайм, ніж перший. Перші там хвилин 5 взагалі сталося враження, що вони ще не прокинулися, там, не розкачалися по-справжньому. Чертяний. Одразу ж вибачається перед Матвієвим. Люк! Ой-ой-ой, який момент зараз забивати. То був у Сокера. Матвієв. Ну, насправді, от якраз реалізація, то сьогодні не топова. Кілька дуже хороших моментів було у Сокера. Кілька класних розіграшів. Ну, і я думаю, що і дизайн-фасад може пригадати якісь свої незреалізовані можливості, незреалізовані нагоди. Зарійський. Попсуй грамотно там. Климатицкого отодвинул от себя и от мяча, что теперь мяч у дизайн фасада, Черетяны, вперед. Ой-ой-ой, вот не дотянулся, Чесюк в этой ситуации. Мяч переходит к Сокеру. Осиенко. Назад, Зарицкий. Помиляється Роман і одразу шанс для дизайн-фасаду. Лопушанський втім підчищає в цьому епізоді. Ух, яке грубе порушення. Ну, можливо, не зумисно, але менше з тим. Контакт був, виглядало це грубо, тому штраф. Хоча гравці Сокеру не погоджуються. І ви посперечатися з арбітром. Кутовий. Чірка все-таки був. От мені здається, після цього удару навіть ворота трохи посунулися. З місця. Страшно. Такі удари. От Матвієва ніхто не прикриває, і насправді це може зараз стати проблемою. Дуже довго, правда, розігрує дизайн-фасад.
ні, все-таки прямую передачу на 14-й номер не віддавали, а мені здається, дарма. Ні, не встиг. А от притормозив. Один момент, мікромоментик, просто притормозив. Сієнка і... потеряв уже этот западає. Здесь хорошую передачу отдавал Матвеев на Шесюка, и тот последний не успел просто на эту передачу. А от, мабуть, комусь там на лаві запасних і подумалось, а чому Матвеев сам не пробував, міг би і забити. Іванян, знайшов це шпаринку, є удар, а чому ж не відпасовував? Чесюк, через центр. А вот в этой ситуации, когда нужно было бить, мне показалось, Иванян отпасовывал на Кульмадинского. Завицкий снова с мячом. Пробовал раскачать оппонентик, не дуже то и вышло. Сиенко, Кульмадинского. Так, пострел, Очеретяна, и тут готовый відбивати. Очеретяна пока без засечек. Не дає Кульматицький попсую пробратись. Сюх, нет, передача не прошла. Зарицкий устоял на ногах, центр, Масиенко. А передача на Иванова не прошла, здесь один Кульматицкий. Лопушанский, молодец в этой ситуации, сделал сейф, Кульматицкий. Масиенко. Зарицкий. Сразу Тов против него. Иванян. Зарицкий. Это слишком неточно. Хотя задумка была хорошая, но мяч полетел очень высоко над воротами. Это Полищук появляется на поле. Помиляется сейчас передача. Кульматицкий. Дальний пострел приносит успех. Вот, вот цена помилки. Насправді одна обрізка дала простір достатній для Володимира. А з його вже ударом не склало, так би мовити, проблем відзначитись в цьому епізоді. Ну, максимально закручується у нас інтрига на другу половину другого тайму. Тут уже і Сокер буде ловити на контратаках. Як бачимо, Масієнко розкачав опонентів. Неприємний рикошет. Очеретяний спокійно забирає м'яч. А це пас кудись туди на лаву запасних. І, звісно, річ, Сокер зараз спробує цим скористатися. Ну, цей удар вже зовсім безперспективний. Чому стояли і чому були так пасивні? Валерій Павлюк забиває другий свій м'яч у цій зустрічі і виводить тим самим Сокер вперед. 29-та хвилина. Неймовірно важливий з психологічної точки зору гол для чорних. Ну, дизайн посаду явно є на чим подумати. Дають, дали ж спокійно прицілитися і влучно пробити. Неймовірно точний постріл. Ну, майже пройшла ця передача.
От зараз Сокер якось так азартно пішли вперед, і мені здається, це може бути для них небезпечно з одного боку. Ну, але з іншого, не можна давати дизайн-фасаду оговтатися, прийти до тями і налагодити якось свою гру. Цікаво, що не беруть поки білі тайм-аут, хоча мені здається, десь саме зараз якраз був би і час, після цих двох пропущених, не обов'язкових, голів насправді. Двічі через власні помилки пропускають, а от зараз Сокер дає шанс дизайн-фасаду. Ні, все ж встигає Зарицький там підчистити, Опошанський. Хороший динамічний розіграш від Сокера, але дороговоз в останню мить підчищає. Ти замітив, як дизайн-фасад почав нервити? Та вони зрозуміли, чому. Вони відчувають, як от вислизає. Вже навіть вислизнула, я би сказав, перемога з їхніх рук. І там, де здавалося, все йде за їхнім планом, все пішло радше за задумами Сокера. І от тепер вони починають потихеньку ще більше притискати білих, а от з іншого боку, до Зенфасаду теж немає куди діватись, треба йти вперед. І це дає шанси на контратаку Сокеру. А для, як мені здається, у їхніх руках це дуже потужна зброя, яка може стати, може вирішити долю гри. Турматицький трошки помиляється, падає, тут навіть стає, зміг втримати м'яч, відпасовує назад. Турматицький знайшов все ж передачу Павлюк, але йому немає як пробивати, от лише зараз зміг вдарити. Дають пробивати. Я не могу понять, почему дают пробивать Павлюку. Что в этой ситуации? Что в прошлой ситуации, когда он забил гол? Ну, можливо, він... И это тайм-аут зачарований, для... зачарований. Зачарований? Сегодня взять посаду. Чи не можливо, чи чекав? Очень начал нервничать сейчас. Что-то с освещением, по-моему, нет? Немножко потемнело. Заметили? Мені здається, через те, що підсвітили балкон, опер, поле не таке. Підсвітили балкон уже давно. Зараз якось почувствую, що впало якесь напряження і немножко тусклее. Возможно, я вже просто схожу з ума. Ну що ж, закінчився тайм-аут. Ну і насправді на фінішній прямій вже 8 хвилин. І як на мене, то в другому таймі Сокер виглядає переконуюче. Принаймні на цю мить. Побачимо, що буде далі. Цуй. Не дають йому все ж таки. Іванян. Іванян уходить. Слишком было, уже успели вернуться все игроки команды Дизайн Фасад. Курматийский, Владимир, Иванян, попсуй, отрабатывает в защите. Я рикошетую. М'яч іде на ще один корм. Ще постріл. Зарицький вирішив побомбардувати немножко ворота команди Дизайн Фасад. Ганян назад на Зарицького. Владимир Курматийський. Неосторожний пас. Кисюк. Васиенко. Это фол со стороны. Попсуй на Драговоза. Ну
Ну, це засильно, однозначно. Перше там на м'ячі Дроговоз, і спокійно Євген проводжає його за межі поля. Черетян одразу ж повертає м'яч до гри. Багато зараз сумбуру в центрі поля, але зрештою м'яч опиняється у Іваняна, той через центр, Дроговоз, здається, перехопити. Зарицький просто на винос тут відіграв. Псує, вдається пробратися, але збиває все-таки Іванян. Ну, хтось міг би сказати, що там трошки підставляється. Сьомий номер дизайн фасаду. Але Петя М'як, контакт є, значить є і порушення. От зараз добре видно, що сходив Мітяєв все-таки за Манішкою. І у мене таке враження, що все-таки будуть підключати п'ятого. Ну, 4 хвилини 50 секунд залишається у нас до фінального свистка. І насправді, якщо не у найближчу хвилину випускати, то вже потім часу банально не залишиться. Вдається Зокеру відбитися. Просто неймовірно насправді. Неймовірно напружений момент. Зарицький залишився в рамці. Дуже близькі були. Дизайн посаду свого третього м'яча. Знову удар по спорту Суя, но здесь Курматицкий пытался сразу в контратаку, не дали ему это сделать. Ну и мяч для Сокера он забирает. У нас 4 минуты остается до конца этой игры. Близко, полечу. Жовту картку ще й за це зіткнення не дуже чисте отримує Поліщук. Повертатись назад. Обсувай. Притримай м'яч. Ось. Є удар. Серія неприємних рикошетів. І м'яч опиняється за межами поля. І от заіграли п'ятого, кстати, ігроки дизайн фасад. Все или ничего. На карту поставлено сейчас. Ну, в принципі, вже пора. 3 хвилини залишається до фінального свистка. Ну і на те, щоб ефективно розіграти цю карту, карту п'ятого, потрібен завжди час. Не вдало, перед собою відбувають черетяни, але залишається непокараним. За це, ну, можливо, зараз Кульматицький зможе завдати удару. Так і є пострій, але це повз ворота. Попсуй. Как градус этого противостояния вырос на последних там, 3-2 минутах. Ну, максимально закручена інтрига насправді. Тут питання ще в тому, що дизайн фасад то і нічия не влаштовує насправді. Адже тоді Сокер залишиться в трійці призерів, а вони, так би мовити, за бортом. Окончательно все вопросы, счет у нас становится 4-2. Мені здалося, що нелегко дався йому цей гол. Хай там як, дуже важливий м'яч. Ну і другий тайм чисту виграє Сокер, 3-0. Принаймні на цю мить. Можливо, дизайн все-таки знайде один свій м'яч.
ще у цьому таймі. Хоча мені в це вже слабко віриться, хвилина, злишком залишається небагато часу. Ліщук через центр на Матвєєва, то одразу ж далі на Чисюка. Ну що за незграбний удар? От мені здається, все-таки трошки розгубив форму Микола. Не знаю, з чим саме це пов'язано. От раніше він був заледве чи не джокером, людиною, яка просто бігла вперед, робила, витискала максимум з кожної ситуації. І інколи забував просто в голів, які ти не міг і повірити, що так можна. Що в цієї ситуації можна щось витиснути. А от зараз багато браку, менше якось такої цілеспрямованості, менше фізичного тонусу. Цой отримав м'яч, дальній постріл. Це буде кутовий. Чисюк проштовхнувся таки на попсуя. Олександр притримує, відпасував назад. Гравос. Поліщука. Матвєєв, Чисюк. І знову Масієнко зачепився за м'яч. Хороша то передача, тільки Роман на неї не встигне. Насправді зараз кожна секунда от власної атаки наближає Сокер до перемоги. Він схоже вже беззаперечний. 4 м'ячі, а зараз можливо буде навіть 5. Так і є. Ну і арбітер дає свисток. Сокер залишається в трійці призерів. Єдине, що треба буде уважно нам передивитися градус, всю історію. Да? Ну, треба передивитися всю історію і різницю забитих і пропущених. Да, ну, але те, що вони призери, це факт, що ми, власне, їх вітаємо. Да, ну, а дизайн пощастить, можливо, в наступному сезоні? Я думаю, так. Да.